День працівника культури відзначили у Чорноострівській громаді. Святкували з піснями, танцями та подарунками. На сцені – вихованці місцевої музичної школи, а в залі – працівники культури тергромади. Пані Івана зізнається, роль глядача для неї незвична. Понад рік жінка керує роботою клубу, що у Захарівцях. Нині це культурний осередок як для дітей, так і для дорослих. У нас є танцювальний гурток, у нас є гурток ліплення з полімерної клини. Ми, в свою чергу, намагаємося брати участь у всіх заходах, які відбуваються в нас Чорноострівській ОТГ. Нещодавно у нас також проходить День села. Уважно стежить за результатами своєї праці пані Ольга. Без хореографії жінка не уявляє свого життя. Танцює сама та навчає цьому мистецтву дітей. Нині її підопічні демонструють свої вміння перед публікою. Основна задача в нас – це не навчити правильно дитину танцювати, а от допомогти їй усвідомити, як правильно вона сама хоче передати це життя в рухах. Учні музичної школи певні, їх успіх залежить від наставників. Ми дуже їм вдячні, тому що вони багато чого нас навчають і в будь-якому випадку це нам понадобиться в подальшому житті. Їм велика подяка за те, що вони нас навчають. З вечора тривожного, аж до ранку. А так за 5 хвилин до концерту проводить останні репетиції аматорський колектив «Чорноострівчанка». З працівниками культури вони на двох ділять одне свято. Гарне свято – це культура, і вони гарно співають, і вони поважають українську народну пісню, і ми також. Загалом культурі у Чорноострівській громаді приділяють неабияку увагу. Тут працюють будинки культури, бібліотеки, дитяча музична школа та музей. А ще в ОТГ мають власну програму розвитку галузі. Сягає майже 300 тисяч. Сюди ми є включені і проведення різних конкурсів, фестивалів, сюди включені проведення різних мистецьких акції, які проводяться в громаді, і так і всеукраїнських фестивалів. Сюди входять у нас і придбання нашим закладам культури. Дбають і про історичні пам'ятки. Також виготовили проект на відновлення палацу Пшездецьких. На черзі – реконструкція ратуші. Це об'єкт, який є тільки один в Україні збережений, Заїжджий двір такого плану. І ось ми хочемо його відреставрувати. Розвиток культури в Чорному острові підтримує і народний депутат України Сергій Лабазюк. Нині його помічники вручають подяки кращим працівникам. Анатолія Васильовича, подяки вручаєте так. Народна мудрість, що народ, який не знає свого минулого, не має майбутнього. Саме для цього покликана ваша професія – зберігати та примножувати українські традиції. День працівника культури відзначили і у Волочиському районі. Представники цієї сфери приймали вітання та подарунки, зокрема і від помічників народного депутата України Сергія Лабазюка.